Нічний автостоп, да, Толік? Та. Ну, ми коли виписували ідеї до цього проєкту, правильно, в Mind Map, у нас точно був такий пункт виділити епізод під нічний автостоп. Так. Ну, і... це, в принципі, не сплануєш, а навпаки, нічний автостоп — це те, що стається, коли планування зникає. Так. Ми якби... так що це схоже... Це, знаєш, так? Це схоже стається. Так. Тобто, ми сказали, типу, о, було б кльово реально поавтостопити вночі, там, спробувати всяке таке. І тут Антох каже, слухай, давай, типу, так, планувати цього не будемо, так що, типу, вночі. А от коли плани зірвуться і вийде так, що доведеться... Нічний автостоп насправді не має в реальності в цьому словосполученні чогось такого екстремального чи якогось такого страшного чорта, який може в ньому видаватися. Заняття насправді досить медитативне. Машини приїжджають дуже рідко, потрібно лише підриватися і подавати їм сигнал. Ми із Толіком домовилися по черзі поспати. Тепер, власне, Толік спить, я чергую, слідкую за нашими речами. Проїхало щойно дві машини із угорськими номерами. Вони якось відреагували на Будапешт, але я не дуже зрозумів, як. Стрьомно наразі так поїхати в Угорщину вночі, особливо не розмовляючи мовою. Але ну, треба вартувати на машину, яка відвезе нас до Будапешта. Це може статись, не знаємо коли. Там якісь чуваки включили таке класне музло, воно поперло, так заряджає, задає тон. Ну, а ви самі, якби їхали до Будапешта, то нас з Толіком підібрали б в такому стані? Ну от, мабуть, власне, з цієї причини ми ще досі тут. Юр, фільмуєш? Ну, то зараз що? Зараз 5:20 ранку. Ми з Толіком покинули ту заправку в Братиславі. І везе нас хто? Ту-ду-ду-дум! Везе пан Поляк. Пан є з поляком. Як ще пан називав? Кшиштоф. А я єстем Антон, а то є Толік. Ну, і дякуємо дуже за допомогу. Нема. Там поки ти спав ще, у мене відбулось таке знайомство. Ух ти, це Дунай. Таке, підходить пара таких уже старших людей. І я до них намагаюся поговорити. Їдете автостопом? Що вони кажуть? Та, куди? В Англію. Питаю, добре, довго вже чекаєте? Вони мені кажуть, шостий день. Like, six days, like, yes, от шість днів. Так що я думаю, Толік, ми нормально справилися. Що молодці? Я не розумію, чого вони чекають шість днів, чого? Ну, випукати, я би розкажу. Давай, Толік, хіба награй для всіх поляків. Дякі. Дякі, дякую дуже. Нехай увесь... Нехай всичко свет знає, що поляки дуже допомагають. Краще допомагають поляки нам просто нереально круто всюди. Ти українською непогано говориш?
Та ладно. Чи під'їхати, то є ще кавалик, я їде 10 кілометрів до стації. До Діора так по дорозі. Ну, то 10 кілометрів, ні? Я буде там ставити пінець. І бензинка там є. Є бензинка. То там лепі. Так? Так. Me and Anton, why? Have no idea when, right now. We're in Hungary and we're hungry. That was... Що там, нафту знайшов? Соплю, розглянув. Яким методом розглянув? Послідовних наближень? О, іди домовляйся. На. Йогі, це Лангово. Не, Будапешт вели Стопалас Медін. So, ви sprechen Deutsch und Madiro Ungarisch? Ja. Aha. Das ist alles. Okay. Ich wollte schon Englisch lernen. Aha. Nach Deutschland gegangen, wegen Arbeit, dann habe ich Deutsch ein bisschen gelernt. Aber Englisch habe ich aufgehört. Deutsch ist gut. Ein paar Wörter gar nicht mehr. Wir sind von Ukraine. Ukraine war ja? Ukrainok. Zwei Leute schon. Ukrainok mehr, ja. Schlecht, ja. Das ist ungarische Sprache ein bisschen schwer. Das ist schwer, nicht? Gut ist Jo. Das ist Jonas. Ja. Schlecht ist Ross. Beselig, Ross und Madjar. Nemo ja Ross. Nemo ja Ross. Bitte in Angolo. Mache Nachrichten in Ukrainisch. Fertig? Ja. Отже, на годиннику 9:21 і Ukrainian.com передає свої вітання із міста Будапешт. Дуже сонячно, за вікном 27 градусів Цельсія. Ми, власне, перетинаємо на мості річку Дунай. Наш водій, пан Карой, привіз нас від самого кордону до столиці, а в Будапешті, як виявилося, затор. Ось, власне, стоїмо і маємо достатньо часу, аби вивчити угорську мову. Кат. Hallo, Csingel Károly vagyok Magyarországról. Segítettem a Ukraine Projectben a srácoknak, elhoztam őket ide Budapestre, a magyar határtól. Köszönöm szépen! Szívesen! Benz Ferdinandi. That's Anatoly Koval and Anton Dudko. Yeah, hi, we're in Budapest right now. Із файного підземного спортбару в студентському районі Будапешту проект Ukrainian.com передає вам свої вітання. Мене звати Антон. Я Толік. І ми вам бажаємо побувати тут, побачити це все і відчути угорську гостинність. Спонсором нашого мандрівного проекту є магазин спорядження Kurgany.com, який надав нам спорядження для автостопу. Також наш проєкт є благодійним, і якщо вам подобаються наші відео, наші текстові матеріали, наші фотоматеріали, ви можете пожертвувати певні гроші на благодійність потреб. Піде на обладнання душових кабін в Мостищинському будинку для дітей з обмеженими можливостями. Душові кабіни – це дуже важливо. Ми, як автостопники, можемо сказати, що це одна з трьох найважливіших речей в житті. Марк Ковач. 24. Зараз ще ж нема 11.
Hello, is this Robert? Yeah, hello. Anton and Tolik. It's on the Yep, we'll try to find it. Yeah.